Черговий штраф ТЦК був скасований у суді. На цей раз штраф в розмірі 17 тисяч гривень. Полягає в тому, що його хотіли назначити за непостановку на облік у 2021 році. А це було починалося з того, що прийшов чоловік до ТЦК для уточнення своїх військово-облікових даних, але на нього склали протокол про те, що він у 2021 році не став на облік військовозобов'язаних. І посилалися на частину 3 статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Чого? Але чоловік направив позов, якому зазначив, що в 21-му році не було такої норми, як частина 3 статті 210. І взагалі по цій статті передбачено було штраф на той момент лише від 510 до 850 гривень. Суд це розглянув і визнав, так, дійсно, статтею 210 передбачила адміністративну відповідальність за порушення призовниками військовозобов'язаними права військового обліку, але частина 3 набула чинності лише у травні 24-го року. Тобто, як зазначив суд, встановлено 60-денний срок уточнити громадян України свої дані щодо виконання військового обов'язку. Закони, які встановлюють або посилають відповідальність за адміністративні правопорушення зворотні сили, не мають. Статтею 58 Конституції України також закріплює один з найважливіших загально визнаних принципів сучасного права. Закони та інші нормативні правові акти не мають зворотної дії часу. Тому висновки суду такі. По-перше, чинним законодавством заборонено притягнення особи до адміністративної відповідальності, якщо на момент події адміністративна відповідальність не була передбачена певною нормою Кодексу України про адміністративні правопорушення. І тому позивач не міг вчинити адміністративно каране правопорушення за частину 3 210 статті з 21 року, бо ця норма введена в дію тільки у травні 24 року. Тому немає ні події, ні складу адміністративного правопорушення частини 3 статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за яке позивача піде на такому суворому стягненню, як 17 тисяч гривень. Отже, суд вирішив, що ТЦК у цьому випадку діяв не на підставі закону, постанова незаконна і має бути скасована, а провадження закрите.